Ну, насправді, масштаб і обсяг повноважень величезний. І варто тільки один факт навести, що там працюватиме 300 офіцерів. Це вже каже про ті завдання, які вони виконуватимуть. І ми розуміємо, що це не якийсь там маленький підрозділ, де працюватимуть, ну, як то кажуть, для галочки. Дуже великі завдання, ну, і фактично напрямки три, можу про них сказати. По-перше, доручать координувати поточну допомогу Україні. По-друге, планувати, і це велике питання, тому що треба передбачити, як розвиватимуться події на фронті і домовлятися із виробниками, планувати допомогу на майбутні роки. Ну і третій напрямок, додатково ще про нього теж скажу, це якраз здійснювати контроль над тією військовою допомогою, яку Києву вже передали. Що відомо? Що розташоване це все буде у Німеччині. І зараз ви побачите кадри на екрані, це відвантаження американських військових вантажів з військових аеропортів. Ну це якраз, власне, ці вантажі та зброя, яка йде для України. Ну і логістику, перевезення, все це якраз координуватиме цей новий штаб. І думаю, що українцям, які вже вивчили і NASAMS, і інші абревіатури, доведеться і цю нову назву вивчити. Назвали цей підрозділ SAGU, ну або можна прочитати SIGU. І про нього, поки триває війна, буде багато новин, буде багато повідомлень. Знову ж таки, вистачило місце розташування, це Німеччина, Візбаден, і підпорядкування. Нова структура стане частиною європейського командування Збройних сил США. Координуватиме поставки зброї, зокрема, і нового пакету, про який Сполучені Штати тільки но оголосили, на 400 мільйонів доларів. Буде центром, який координуватиме всі обіцянки країн-партнерів України і зводитиме це в один цілісний план. Ну, і я хочу навести приклад, щоб глядачам було просто більш зрозуміло, про що йдеться. Ну, наприклад, якщо говорити про системи протиповітряної оборони, то зараз, як сказав український міністр закордонних справ, вже до кінця року вони від країн-партнерів мають не дійти. І ми з вами розуміємо, що це не тільки системи NASAMS від Сполучених Штатів, що це різні системи від європейських партнерів. І перше величезне питання – об'єднати їх в один комплекс. Інше питання, як пояснив якраз заступник міністра оборони Сполучених Штатів Джон Плам, неймовірно важливо скоординувати, ну а як їх розмістити на українській території, бо кількість їх не дозволяє накрити такою, знаєте, безпековою парасолькою всю територію України. Ну і зараз треба розібратися, які пріоритети, що саме захищати. Ну а ще величезне питання, як перевести всі ці комплекси так, щоб противник не мав про це інформації. Ну всі ці завдання і виконуватиме якраз новий підрозділ. І координуватиме, і радитиме, і дбатиме про таємність. Ну, тому, зокрема, кажуть, що не чекайте від нього якоїсь зайвої публічності. І водночас, як я почув від джерел з американського боку, це якраз не буде якийсь командний центр, з якого в Україну надходитимуть завдання. Ні, навпаки, абсолютно навпаки. Контакти між українським Міноборони і Пентагоном, як були, вони так і збережуться, так і відбуватимуться. Ну, а цей центр – це, скоріше, допомога, це координація, це таке собі, знаєте, єдине вікно, яке працюватиме з абсолютно різною зброєю, які виділятимуть країни-партнери, зокрема, більше 50 країн відходять і до Рамштайнської групи. Ну, а ще створення цього центру стане відповіддю тим конгресменам, які будують свою виборчу кампанію якраз і на закликах посилити контроль над виділенням допомоги Україні, посилити контроль над тією зброєю, яка виділяється Україні. Ну, і ось вам відповідь, що є вже створений центр, який це все буде дуже ретельно координувати. Ну, звісно ж, структура нова, і лише під час роботи можна буде зрозуміти всі виклики, всі складнощі, але по великому рахунку зрозуміло, що це робиться для того, щоб допомогти і для того, щоб максимально прискорити поставки зброї Україні. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».